Як забезпечити прозорі та чесні вибори? Про це сьогодні у Запоріжжі говорили представники громадськості, правоохоронні органи та журналісти. Йшлося про порушення та спроби маніпуляції вибором українців. Тож учасники зустрічі кажуть, чесність та відкритість майбутніх президентських перегонів залежить від кожного громадянина. Люди повинні зрозуміти, щоб дійсно провести це все чисто, прозоро і мати певний правильний результат, ми маємо сьогодні не лише піти і проголосувати, а дійсно контролювати цей процес, щоб не було фальсифікацій. І сьогодні громадяни мають ставати і про це говорити, в тому числі там писати заяву до поліції, апелювати, розкривати імена цих людей, які цим займаються. У Запорізькій області 1122 виборчі дільниці. Порядок там забезпечуватимуть підрозділи Національної поліції. Правоохоронці кажуть, аби не допустити провокацій і порушень, зранку кожна дільниця буде ретельно обстежена. А під час виборчого процесу буде посилений контроль за порядком на вулицях. А тим часом у Запорізькій області з початку президентських перегонів правоохоронці вже зафіксували 65 правопорушень. У нас внесены ведомости по одному факту в единый реестр досудебных расследований. Это в городе Бердянске на кандидата в президенты вылили зеленку. Человек задержан, и материалы уже дела будут направлены в этом месяце в суд по хулиганству. Это у нас есть факты повреждения бигбордов. Два факта повреждения и два факта на месте были задержаны два человека, которые пытались повредить бигборды, и они были привлечены к ответственности.